Всем привет! Підписуємося до нас на канал, якщо не підписані. Нам це дуже приємно. Відео у нас сьогодні буде про шпулю на мотокосу. Шпуля у нас автоматична, тобто не обична, а автомат. Тобто така от маленька, вона невеликого розміру. Та шпулька. Ну, зроблена достатньо неплохо, маленька, компактна. Тобто технологічно продумана почти до максимуму. Ось так вона знутрі. Ну, розкажу і плюси, розкажу і мінуси. Дивіться, защелочки хороші, такі широкі, еластичні, вроді би не сильно такі жорсткі. Закривається хорошо. Алюмінієвий носок, тобто саме трущася частина зроблена з алюмінія. Відкривається удобно. Внутрі стоять дві пружини, одна пружина з цієї сторони, одна пружина внутрі під п'ятаком, дивіться. Є в неї така особливість, ось бачите, вжимається. П'ятак, но якщо тут передивитися і прокручувати, дивіться. Ось крутю, оп, опачки, бачите, перещолкується. Клацає, відходить внутрішня частина. А наружна, дивіться, ось тут наружна, не вдавлюється внутрі. Тобто вона стоїть на місці. Тобто, виходить, прокручую, внутрішня частина відходить і прощолкується, ця сторона стоїть мертва. Це за счет того, що вдає дві пружинки. Тобто, тут пружинка стоїть одна, тоненька, одна товста. Ну, не це головне. Головне те, що катушка йде в комплектації в місті з ляскою 2,4. Буває 2,7 встановлена ляска. Ну, гарантовано, якщо будете ставити троєчку, катушка у вас поламається, ну, може, навіть з першої заправки. Так як не один случай був, що ламається, ляска тройки, нічого не робити. Ну, розкажу пізніше, по чого ламається і де ламається. Ось, дивіться, яке велике отверстие тут є. Для заправки лески діаметром 5 мм. Катушка у нас автомат. І заправляється, просто пропихаєте леску в сквозняк. Тобто краще леску використовувати 2,4, можна і 2,7. Якщо 2,7, то 1,3 метра зараз заправляєте краще. Якщо 2,4, то заправляєте десь метрів по 4. Тобто пропихаєте її на другу сторону, випускаєте. Шукаєте, де другий край лески. І берете, зводите їх до кучі. Тобто один до одного, щоб вирівняти краєшки ці. Все. Потім рівномірно тягуємо на одинакове розстояння від шпулі. І беремо шпулю, просто прокручуємо по часовій стрілці. Тобто беремо, крутимо і все. Всі шпулі ще особливість є така. Можна її наматувати, не обов'язково на зборі. Тобто її можна так от відкрити. Тобто не обов'язково самі косі її. Отак воно стоялося. Ось коси зняли в руку, щоб не держати косу. І просто наматуєте. Отак пропнули. Тобто в розібраному стані поставили, пропнули леску на другу сторону і просто берете, наматуєте. Тобто не треба її в зібраному стані наматувати. Тобто можна елементарно відчепили, намотали, підцепили і пішли далі коси. Тобто нічого складного немає. Дивіться, як вона заматує красиво, да? Рівномірно леску кладе. О, у нас вийшло два кінчика рівномірних. Тобто сантиметрів по 12, не більше, більше випускати не можна, так що ця катушка більше не видержає, лучше десь сантиметрів по 10. Дивіться, так само на косу поставили, елементарно защелкнули і все, і вона у вас вже на косі стоїть. Ця катушечка. Ну, все це хорошо, але почнемо ми, мабуть, все-таки з мінусів, з самих основних мінусів цієї шпулі. Тут їх, звісно, чимало. Ось ці зацепи, наскільки вони, бачите, хороші, вроді би м'які, широкі. Не часто відвалюються. Тобто вони відпадають на раз-два. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, часто приходять, що кажуть, не спів покосити, відвалилося. Ну, це, тобто, кстати, якщо леска у вас обірвалася, можна отак от її достати, розмотати. Отак от випускаєте по кругу, щоб заново запустити. А потім заново запускаєте. Тобто нічого тут сверхъестественно немає. Просто, як леску обірвало, краєшок один витолкали і просто розматуєте. Ну, я думаю, це кожен з цим розбереться. Ну, ми не для того розбираємо. Зараз розберу, блін, що засяло. Так, зараз витягнемо. Хопа. Ми розбираємо, щоб подивитися, що внутрі. Що саме чаще ламається. Так, ось ми зараз подивимося, що на внутрі зроблено. Зацепи ми розібралися, що часто відпадають. Ну, це не головне. Зацепи то таке, можуть ходити, можуть не ходити. А от у катушки ехелісова п'ята, це якраз ця пружинка, доповнительна втора, що внутрі стоїть під цим болтиком. От за цього
всего механизма, что сделана пружинка это дополнительно, и выходит со строя катушка. Вот, дивиться, разбираем катушку. Ось такий от непонятний механізм, полупустий, ось дивіться, полузігнутий, полупропущений. Зробили, типу, як ребро жорсткості по кругу. Пружинка ця м'ягенька, еластична, щоб леска чіплялася. Внутрішня частина, зараз зніму. Так вона ходить на цій пружинці, ця вібрирує. Ось зацепи, кстати. Зацепи достатньо непогані тут. Тобто зацепи, як на таку катушку, офігенні. Тобто, отлічні тут. Респект, уважуха. А от цей механізм, саме дивіться, бачите, який зроблений? Два такі усіка. Отак вставляється цей п'ятачок. Бачите, два зацепи на цьому усіку. Так якось, бачите, ось вставив. Прокручується. От їх буває, ну, обриває. Не то, що там облизує, а реально зриває просто. Ну, це ще теж чепуха, це цвіточки все. Тобто, виходить, воно тут все зроблено на соплях, можна так сказати. Саме головна штука це не це. Це оцей ось краюшок. Так, пружина, кстати, тут отлічна, взагалі шикарна. Для такої маленької катушки пружина шикарна. А от це самий передаточний механізм. Оце п'ятака алюмінієва до такої от фігні маленької. Тобто, бачите, тут така лиська зроблена. І якщо так надіть, так от покрутить, то можна зараз руками його і взяти, зірвати. Серйозно. Це без шуток. Так як усечки, дивіться, зацепи оці дуже слабі, їх би модернізувати, поміняти би, витачити металічний оцей маленький привод пластиковий. Так як він тут можна себе потягнути хорошо, можна його обірвати. Все, вроді би, зроблено неплохо, ну, трохи ненадіжно. Ось, дивіться, тут хороші такі ось зацепи, щоб рукою так заправляти хорошо леску, прокручувати. Ну, від того, як шпуля крутиться, виходить, производяться удари об ці великі зацепи, виходить. Тобто удар іде об камінь, тут удар об землю, різниці немає, якщо катушку боком поставити, йдуть удари. Тобто шпуля вращається дуже швидко і облизує внутрішню частину. Так як навіть ви хочете леску випустити, б'єте п'ятаком об землю, і п'ятак перемелює внутрі все, як мисорубка. Тобто нічого не залишається. Тобто, якщо використовуєте, то використовуєте леску все-таки 2,4 і длиною сантиметрів по 10. Якщо б не було ці доповнительні пружинки, катушка була б ідеальна. Хіба що викинути пружинку, виточити втулочку, все буде тоді шикарно. Ну, що я скажу. Кому подобалось, підписуємося до нас на канал, ставимо лайк. Якщо подобалось, не подобається, значить лучше нічого не ставити. Спасибо, до нових зустріч. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.